Ви коли-небудь замислювалися, чому слово провінція у багатьох асоціюється саме з українською мовою? Це не випадковість і не є якийсь там природний хід історії. Це результат хірургічно точної операції КДБ під кодовою назвою Зближення націй. Її мета була простою: переконати нас, що українське це сільське, відстале і вторинне, а все справжнє, елітарне та величне обов'язково приходить з Москви. Ми звикли думати, що пропаганда це плакати на стінах. Насправді страшна зброя була у ваших шкільних підручниках. Там, де історію 40-мільйонного європейського народу обрізали до розмірів козацького повстання, а літературу перетворили на нескінченний плач кріпака за долею. У кабінетах п'ятого управління КДБ це називали корекцією національної самосвідомості. Насправді, це був процес повного демонтажу національної гідності. Сьогодні на контурах історії ми розберемо сценарій, за яким радянські спецслужби програмували ваше дитинство. Давайте переходимо до фактів, про які мовчать шкільні вчителі. У 1930-х роках НКВС почало війну проти, здавалося, кого? Але словників. Ви чули про реформу правопису 1933 року? Це не була філологія, це був ідеологічний розстріл мови. З української мови примусово вилучали слова, які не були схожі на російські. Тисячі термінів у науці, техніці та медицині були просто стерті. Наприклад, замість питому українських технічних назв вписували кальки з російської. Навіщо? Щоб створити ілюзію, що українська мова недостатньо розвинена для серйозної науки чи космосу. Її штучно заганяли в рамки побутового суржику. А тепер згадайте школу. Як нам подавали класиків? Вічно голодні, вічно нещасні, вічно в лаптях. Ви знали, що з біографії Лесі Українки, Франка чи Коцюбинського КДБ вичищало будь-які згадки про їхню європейську освіту, знання 5 мов чи зв'язки з Віднем та Парижем. Нам залишали образ мучеників, самородків, щоб ми підсвідомо вірили, українець без старшого брата – це просто селянин без свого майбутнього. Це і є корінь комплексу меншовартості. До речі, на нашому каналі є етер про Лесю Українку. Після перегляду даного відео від себе рекомендую також переглянути і відео про Лесю. Але найпідступніший крок спецслужб – це створення шароварщини. У КДБ розуміли, повністю знищити культуру неможливо. Вона вибухне повстанням. Тому її вирішили підмінити звичайнісінькою фальшивкою. Вони дозволили гопак, сало і віночки, але категорично заборонили інтелект. Справжню українську еліту, митців розстріляного відродження, які створювали авангард світового рівня, вони розстріляли в Сандермоху. А замість них на сцену вивели пластикових співаючих козаків. Це була просто ідеальна ментальна клітка. Нам дозволили бути українцями, але тільки кумедними українцями. Такими, над якими можна поблажливо посміятися в московському блакитному вогнику. Сьогодні ми вперше розкриємо звіти п'ятого управління КДБ, які показують, як через Міністерство культури контролювався кожен рядок вашої народної пісні. Чому за згадку про справжню історію УНР чи Гетьманщини ламали кар'єри та життя? Ви готові побачити, як глибоко залізли руки чекістів у вашу пам'ять? Тоді додивіться це відео до кінця. Ми починаємо розгерметизацію архівів. Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски. Якщо ви думали, що шпигунські ігри КДБ обмежувалися лише пошуком агентів ЦРУ, ви помиляєтесь. Головний фронт проходив через аудиторії КНУ імені Шевченка, Львівського та Харківського університетів. У кожному деканаті сидів свій куратор у цивільному, чиїм завданням було одне – не допустити перетворення студента на українця.
Чи знали ви, що у 70-х роках існувала негласна квота на вступ для випускників сільських шкіл? Їх брали охоче, але за однієї єдиної умови – негайний перехід на російську. Це називалося соціалізацією тих, хто принципово далі продовжував розмовляти українською в коридорах, заносили до списків потенційних націоналістів. Одне необережне слово про Стуса чи Симоненка, і ти вилітаєш з вовчим квитком без права на освіту. До речі, чи бачили ви новину, що цього року з 4 вересня в нас в обіг запускається нова купюра номіналом 2000 гривень, зокрема на ній буде зображений Василь Стус. Ось, тому цікаво почути вашу думку, поділіться в коментарях, кого би ви, можливо, зобразили на новій купюрі, чи підтримуєте ідею зобразити Стуса, можливо, якогось інакшого там, політичного, культурного діяча з нашої історії. Як на мене, це важливо. Ось тому мені дуже цікаво побачити ваші думки в коментарях під даним відео. Ми рухаємося далі. Але найстрашніше відбувалося на кафедрах історії та філології. Це ті дві царини, які постійно не давали спокою, власне, совку. Викладачів змушували доводити абсурдні речі. Наприклад, що українська мова – це всього лише зіпсований діалект російської. Тих, хто намагався захистити дисертацію про справжню історію Гетьманщини, оголошували ворогами народу. Їх не завжди розстрілювали, їх зазвичай просто стирали професійно. Звільняли, забороняли друкуватися і змушували працювати двірниками. Система робила все, щоб інтелектуальна еліта нації або зламалася, або просто кудись зникла. Ми розкопуємо ці факти, щоб ви знали правду, яку від нас ховали десятиліттями всього цього періоду совка. Якщо ви цінуєте таку роботу, підтримайте канал Контури історії. Ваше спонсорство через YouTube або прямий донат на розвиток каналу, є актуальні реквізити там на Приват, Монобанку, допомагають нам працювати з архівами та продовжувати робити контент ще якіснішим, і відмінці таким, який вам подобається. Величезна вдячність всім тим, хто нас вже підтримує. Вони є зараз на екрані, ці люди. Вам велика за це вдячність. Вдячність всім тим, хто приєднається після перегляду даного відео до підтримки каналу, бо направду це дуже-дуже зараз нам важливо та потрібно. Всі актуальні посилання є також в описі під відео і будуть в першому закріпленому коментарі. Дякую вам, а ми продовжуємо. Тепер про те, як КДБ нищило самі докази нашого існування. У 1964 році в Києві сталася випадкова пожежа в бібліотеці Академії наук. Згоріло понад 600 тисяч одиниць рідкісних книжок та архівних документів. Проста випадковість? Документи КДБ свідчать, що це був спланований акт. Вони випалювали те, що не могли просто переписати. Вони боялися паперу більше за зброю. Будь-яка згадка про те, що Україна була частиною європейського контексту, що ми мали свою дипломатію у 1918 році, все це вилучалося з публічного доступу. Натомість у бібліотеки завозили тонни макулатури про єдність трудящих. Зверніть увагу на методичку. Вони не просто забороняли інформацію, вони її заміщували. Коли ви приходили в бібліотеку, вам пропонували сотні книг про російську революцію і буквально жодної про українську. Так формувався вакуум знань. Глядач мав відчувати до приходу радянської влади тут було або чисте поле, або дикуни. Це і є вища математика маніпуляцій. Змусити націю повірити, що її історія почалася з декретів якогось Леніна. Але архіви не горять повністю. І сьогодні ми бачимо, як старанно вони намагалися нас окультурити через знищення пам'яті. Переходимо до найболючішого. До того, як КДБ працювало з тими, хто мав бути голосом нації. У 5-му управлінні існували цілі відділи, які займалися творчою інтелігенцією. Їхня стратегія була двокроковою.
Спочатку митця намагалися купити, а якщо не виходило, його морально або фізично знищували. Згадайте долю Павла Тичини, геніальний поет-символіст, якого називали українським Вагнером. Що з ним зробила система? Його не розстріляли, як для прикладу Леся Курбаса. Його змусили писати оди Сталіну та партії, що веде. Це був витончений садизм КДБ. Залишити людині життя, але забрати в неї талант і повагу свого народу. Коли ви чуєте ці незграбні радянські вірші Тичини, знайте, це не є поезія, це протокол катування його душі. Але були й ті, кого не вдалося зламати. Система панічно боялася таких, як Василь Стус або Алла Горська. Чому? Бо вони руйнували головний міф КДБ, міф про те, що справжній українець завжди лояльний до Москви. Зверніть увагу на методичку. КДБ не просто саджало їх у тюрми. Вони створювали навколо них вакуум. Друзям погрожували звільненням, родичів тероризували, а в пресі запускали кампанії цькування. Мета була одна – показати молоді, що бути щирим українцем – це шлях у нікуди. Це злидні, забуття і смерть. Так формувався тваринний страх перед власною українською ідентичністю. А тепер про те, що ми досі часто сприймаємо як традицію. Шароварщина – це не є народна культура. Це спецоперація КДБ з дебілізації українського образу. У 60-х роках у Москві зрозуміли одну певну річ. Якщо не дати українцям хоч якось національної цієї картинки, вони почнуть шукати справжню свою історію. І тоді було вирішено створити сурогат. Що ж таке радянська шароварщина? Це коли замість глибокої філософії сковороди нам підсунули пісні про сало, мед та горілку. Це коли замість вишуканого модерного вбрання української еліти нас змусили вдягати дешеві синтетичні шаровари та пластикові віночки. Це був образ кумедного хохла, вічно п'яного, вічно веселого і вічно безпечного для імперії. Через Міністерство культури УРСР, яке фактично було просто філією КДБ, впроваджувалися жорсткі стандарти, що можна співати, а що категорично ні. Якщо пісня була надто сумною або надто героїчною, її просто забороняли як націоналістичну. Дозволялося лише те, що підкреслювало вторинність – танцюльки, байки про кумів та нескінченні заклики до дружби народів. Ви розумієте всю цю підступність? Вони не заборонили мову повністю в цей період. Вони зробили її мовою анекдот. Вони не заборонили культуру, вони зробили її просто декоративною. Це була золота клітка. Ти можеш бути українцем, але тільки таким, яким тебе хоче бачити російський клятий чекіст. І найстрашніше, що цей вірус шароварщини ми винесли з собою в нашу незалежність. Коли ви сьогодні бачите черговий безглуздий концерт з картонними козаками, знайте, ви дивитесь на привид спецоперації КДБ, яка досі триває у вашій же ж голові. Ми з вами розібралися з підручниками, але справжній удар по самосвідомості наносили вечорами, коли родина збиралася біля телевізора. КДБ уважно курувало кіностудію Довженка. Але ще пильніше вони стежили за тим, як українців зображують у загальносоюзних фільмах. Ви помічали дивну якусь таку певну закономірність? Можливо, і не помічали. Якщо у фільмі є персонаж-українець, він обов'язково має бути або дурнувато веселим, або жадібним, або підступним. Це три тих маркера, які обов'язково мали бути. Це був цілеспрямований проєкт зі створення архетипу хохла. Згадайте популярні комедії того часу. Український акцент використовувався виключно для комічного ефекту. Герой з українським прізвищем – це завжди той, хто краде солярку, їсть сало під ковдрою і говорить кумедним суржиком. Це не була невинна розвага.
Це була психологічна установка. Українець – це не суб'єкт історії, це проста декорація, обслуговуючи персонал для справжніх героїв, які, звісно ж, говорили чистою російською і вирішували долі світу та космосу. Навіщо це робилося? Щоб у вас на підсвідомості виник сором, щоб молода дівчина чи хлопець з Галичини чи з Полтавщини, приїжджаючи до великого міста, намагалися якнайшвидше позбутися свого акценту. Бо акцент – це маркер силюка з комедії. КДБ майстерно грало на почутті соціального престижу. Хочеш бути успішним – стань нормальним, тобто російським. Хочеш залишатися українцем – будь готовим, що з тебе будуть сміятися, як, для прикладу, з персонажа Тарапуньки та Штепселя. Це була тотальна кастрація національної амбіції через сміх та висміювання. Але якщо сміх не допомагав, вмикалася машина ненависті. Другий образ, який КДБ вживлювало в маси, це образ підступного українця-націоналіста. Будь-яка спроба захистити своє право на ідентичність автоматично перерівнювалася до зради. Ви бачили це у десятках фільмів про війну. Якщо персонаж у вишиванці або говорить чистою українською, чекайте, він обов'язково виявиться поліцаєм або агентом іноземної розвідки. Це була геніальна і жахлива маніпуляція. Поставити знак рівності між патріотизмом і злочином. КДБ через кіно та літературу десятиліттями вбивало в голови, що справжній патріот України – це той, хто любить Радянський Союз. А той, хто любить саме власне Україну – це небезпечний бандерівець, який хоче розвалити велику родину. Ця технологія створювалася завдяки тому, щоб створити внутрішній конфлікт у мільйонів людей. Людина боялася власної мови та історії, бо система навчила її – це маркери небезпеки. Навіть у побуті КДБ через мережу інформаторів поширювало чутки, що певні слова чи пісні – це код націоналістів. Так формувалася атмосфера самоцензури. Людині не потрібен вже був чекіст поруч, вона буквально сама ставала чекістом, випалювала в собі все українське, щоб просто вижити і не стати ізгоєм. Сьогодні ми бачимо, як ці ж самі методи використовує сучасна російська пропаганда. Називаючи цілий народ нацистами, вони просто дістали старі методички 5-го управління КДБ і стерли просто з них пил. Ми маємо розуміти, цей образ зрадника був вигаданий тими, хто сам прийшов на нашу землю як окупант. Ми з вами розібрали методи, цифри та прізвища. Але головне питання залишається, як то кажеться, на порядку денному. Чи спрацював цей план КДБ? Подивіться навколо. Коли ви чуєте від знайомих фраза «яка різниця якою мовою?» або «навіщо перейменовувати вулиці?», знайте, це не є їхні думки. Це відлуння тієї самої спецоперації, яка почалася 70 років тому. Система не просто ламала волю, власне, людей і долі, вона вибудовувала нову нейронну мережу в головах мільйонів людей. Мережу, де все українське автоматично маркується як небезпечне, складне або просто зайве. Найстрашніший успіх КДБ – це не розстріляні поети, а вихована ними інерція. Коли людина в незалежній Україні підсвідомо відчуває дискомфорт, розмовляючи своєю мовою в крамниці чи офісі, це і є той самий ідеологічний фон, який вирівнювали в кабінетах Луб'янки. Вони хотіли створити націю без пам'яті, націю, яка б дивилася на себе очима окупанта. І сьогодні, коли ми бачимо російські ракети над нашими містами, ми маємо нарешті зрозуміти, ця війна почалася не у 2014 чи 2022 році. Вона почалася тоді, коли вони вперше викреслили літеру з вашого букваря і спалили першу українську книгу та перший український архів. Територія – це лише ресурс, їхньою головною метою завжди був ваш мозок. То що ж нам, власне, робити з цим, так би мовити, спадком? Перший крок – усвідомлення.
Кожного разу, коли ви дізнаєтеся справжню історію свого роду, коли ви відкриваєте для себе забороненого поета чи просто переходите на українську, ви здійснюєте акт деокупації. Ви вириваєте шматок своєї свідомості з рук чекістів. Контури історії нарешті мають стати чіткими та зрозумілими, без розмитих плям радянських міфів. Цей шлях не буде швидким, бо нам доводиться боротися з вірусом меншовартості, який вживлювали поколіннями. Але пам'ятайте, вони витратили мільярди рублів, задіяли тисячі агентів і спалили мільйони книг, щоб змусити нас забути, хто ми є такі. І якщо ми сьогодні все ще досі є тут, якщо ми говоримо, боремося і знімаємо такого роду відео, значить їхня найдорожча спецоперація просто провалилась. Дякую, що пройшли цей шлях розсекречення разом із нами. Напишіть у коментарях, чи відчували ви на собі цей комплекс меншовартості і що допомогло вам його позбутися. Ваша активність допомагає цьому відео потрапити до тих, хто ще досі перебуває під впливом радянських міфів. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та підтримати нас на Патреоні чи через спонсорство тут на Ютубі або прямими донатами на Монобанку чи Приват. Всі актуальні реквізити зараз у вас є на екрані. Велика потреба є в техніці, в освітленні, в заміні мікрофонів. Тобто дуже багато потрібно постійно оновлювати устаткування, бо все має свій термін використання та все зношується, тому потрібні на це, на жаль, кошти, які немає звідки брати, тільки, як то кажеться, вся надія на підтримку глядачів. З вами були Контури історії. Ми не просто вивчаємо наше з вами минуле, ми повертаємо собі право на наше майбутнє. Бережіть себе, побачимося в наступних відео і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски.